Друзья, всем привет! Я в Америке. Сейчас очень интересное будет видео. Я вам расскажу, как выжить в Америке без денег. Ну, больше скажем так, как не умереть с голоду. Если у вас не так много денег, вы переехали только в Америку, и вы думаете, блин, деньги, то, что сумму вы взяли с собой, и у вас ее она не очень большая, или же даже... Вы такие думаете, как же это все разделить? Я вам скажу, как можно немножечко сэкономить, либо просто, если у вас действительно совсем мало денег, как можно выжить в Америке, как минимум экономя на продуктах. Так вот, в Америке есть такие места, это называется фуд-банки. А здесь мне стало интересно, и думаю, почему нет, когда есть такая возможность, и сходить туда и получить бесплатную еду. Никаких документов не нужно, кроме того, чтобы тебе нужен паспорт. Вот, если вы приехали сюда, это, естественно, загранпаспорт. Вот, и, в принципе, больше ничего не нужно. Берете с собой документ, то есть паспорт, загран, и приходите туда, вам дают номерочек. Вот, вы занимаете очередь, ждете, подходите к человеку с компьютером, когда доходит ваш номерочек. Он заполняет фамилиями, отчество там, откуда вы, я так понимаю. И номер телефона, ничего больше они не спрашивают. Вот. И спрашивают только, сколько у вас человек, то есть вы или у вас есть ребенок, потому что к детям дают дополнительную еду. Мне выдали вот такой вот брелочек. Тут нету ни фамилии, ничего. Тут есть ось такой вот штрих-кодик. И все. Вы приходите в следующий раз. Сканируют. Такая же самая процедура, только уже ничего не заполняют. Вы даете ось такую вот карточку. Ее сканируют. Або если нет сканера, набирают этот номерочек. И все. И вы ждете свою очередь для того, чтобы пойти и получать свою еду. Процедуру я уже вам покажу, все это как відбувається. Вот. И я думаю, что вам будет интересно. Целый спортзал баскетбольный. Это какой-то школьный спортзал, нет? Ну да, хай будет один день в неделю, та, але бачиш, школьный спортзал для этого сделали. И тут вот раздают еду, бачите, номерки нам дали. Чекаем в черзі. У дедушки ось там стоїть така тележечка. Бачите, він сходить з такою тележкою і просто набирає. В принципі, та як у всіх. Там деякі такі вищі тележки дають, а деякі менші. Ось бачите. Там заповняють анкетки. Бачите, приймають, заповняють анкети. І далі вже видають таку корзинку зліва. І можна йти набирати їду. Там вже ананас, манго, дві штучки, три навіть три штучки. Ці люди, ось таке він дуже любить, морковку, моркву, листя салата, бачите? Thank you. О, хлоп'я на кашу. Ага, thank you very much. Такі. Thank you. Ну все, в принципі, ми... Будемо це все зараз упаковувати. Взяв ось такий рюкзачок, пакет, і будемо вбирати то все. Що, ми вийшли звідси? Ось, дивіться, скільки всього. Коротше,
Таню, мені дали один ананас. Таня аж два, три ананаси, коротше, куча лісів. У мене є бейбі, у тебе немає. У мене є бейбі теж, коротше. Я просто як один шов, а Таня, типа, як з дитини. У тебе є дитина, я спитаю. Ага, так, ну бачиш. Так, ну що, ми приїхали додому. Це яйця, Ілюха, в такому віді. Дивіться як, там не дають, типа, такі яйця. Поняв, це жовтки чи? Це жовток. Коротше, дивіться. Ек, це яйцо. Якісь. Дивіться, скільки морковки набрали. Раз, мене два, набрали, три, дають, чотири, типу, п'ять, на, шість. На ну вони типу там, вони самі дають. Там, беремо, там тако, коротше, там підходиш, просто їдеш такою рідочком. Ну ви бачили, в принципі. Їдеш такою рідочком і тобі просто дають там один, два. Вот. То якась типа колбаси. Її жарити, коротше. Це макарошки з сиром. Дивіться. Дивіться, скільки макарошок. Ого, ціла пачка. Крутяк. Виставляй, мальчика, сюди. Это ек, яйцо. Це, Масик, що це? Як, геркулесова каша? Типа, я таку теж взяв. Що маємо ще? Ріс з орішками якийсь. Що, одну? Я одну брала. Ти одну брала геркулесову кашу? Володя таку їсть. Кашку. Ще картопля. Картопля, так. А ну покажи, Ілюха. Ілюха вчора такий супчик захомячив. Там трошки м'ясо є, але прикольно. Маленька така виходить, якби тарілочка, але прикольно. Я теж пробував, воно непогано. Кукурузка. Томати. Кукурузки більше не беремо. Томати, що це? А ну. Я не брала бобів теж. Я одну тільки взяв. Ось тільки бобів вже не. Так, я тільки одну взяв. Фасольку. Ще одна кукуруза. Томато. Ще кукурузка. Ще один супчик. Супчик. Давай супчик ще сюди. Томати. Супчик сюди. Ще якісь. О, томато. Значить, ти такий. А, це помідорки, типу, нарізані. Можна на салатик, там ще. А це томатний соус. А що це? Ой, я не знаю, треба подивитися. Я хочу попробувати. Треба подивитися новий якийсь супчик. Мак-н-чіз. Макін, макарон. Манго. Манго. Ви тільки подивіться, манго. Там... Мені дали 4 штуки. Тобі 4 штуки дали манго? Ніфіга собі. А мені 2 або 3. Тунець, риба, якась фіш, рибка, помідорка, манго. Я хочу попробувати той. Давай сюди, цей сюди, і ще супчик. А тобі дали 2 супчика? Я не знаю, да, вроді. А, мені 2. Там типу питали вони 2, 1. Кажу, супчика є, Ілля, супчик є. Він такий, опа, кукурузки. І ще рис. І ще рис. О, це ріс з горіхами якийсь. Давай. І ще овсяна каша. Так багато овсянки? Так, ну хай буде. Будемо варити кашку. Не знаю. Давали, я брав. О, его. І ще коко. І в холодильничок треба бути. Я не довіряю таким коканам. Чого? Я просто думала, що то соус. Якщо б я знала, що то яйця, я б його не брав. Ну яка різниця? Ну то якесь стрьомне. Цибулька. Та перестань, це типа цей, жовток. Це, у нас вже теж продаються в Україні такі ще яйця. І ще один тунець. Рибка, рибка. Ну тунця я хочу зробити котлетки з тунця. А салатик чого не можна? Салатик або салатик можна. Це і що таке? Груші дали, і яблука, і грушки. Ще одна така бутилка. А що там іще? О, взяли шампуньку. Можна як використовувати, як типа не як шампунь? А, це мандарин. І ще більше макарон. О, і мандаринка, грушки, і яблука. Ще більше макарон. Давай, макарошки. А шампуньку можна використовувати як типа ну, руки мити, типа два в одному щось таке. Я взяла такий ще горох. Цей горох? Так, о, прикольно, горох. Я взяла одну таку штуку. Одну горох. Арахісову пасту відправимо на Україну. Тільки одну. Тому що в нас вже є. У нас вже багато тих арахісової пасти на Україну, вона може стояти довго. Так. О, що там далі? Лампочка. Лампочка. Пульт. Не знаю, що це. Це тести тест на ковід. То я взяв лампочки, у нас вже є. Вон ми там вже поставили. О, давай, ти теж брав лампочки, давай сюди. Або туди став. Все, більше лампочок не беремо. Лампочок більше не беремо. Може, людям треба ще купити лампочку? Так. Вони кожну неділю, кожну. А не знаю, що тобі стільки лампочок. І ще раз. О, ще лук. Ще цибулька. На підлогу став. І коли луки ми понакупили? О, там. Бачите, картопля, ну, цибулька. Що там ще? Розгрібай. Брови. Давай. Тунець.
Тунет. Риба. Еще одна риба. Еще одна риба. Давай, вытягивай. Лучше всего. Давай, это снова. Мандаринки, апельсин, мандаринки, яблоко. Давайте сюда. Цибулька, стой. А ну, поставьте цибульку с той стороны. А ну, тримай, Масечка. Я вже решив, що він не буде нічого. Що, замучився чи що? Знаю, що тобі. Туди цибулю поставь, донизу. Тут у нас ще. Це що, листя салату? Чи що це таке? Це салатики. Круто, бачите, цілий пакет салату. А, ще є ось така. Ананаси. Ананаси, правда. Ананаси, недорого. Давай сюди його поставлю. Опа, фруктом. О, ананасики. Масіки дали аж 3 штучки таких ананаса, ні? А ну давай. Ви кажете, можна було б і купити, блін, в принципі. Але нафіга тратити гроші, коли можна от, сходити? Так це всім дають. Це всім дають, це не просто там якийсь цей, так, це всім. Давай салат сюди покладу. Це всім дають. Там, а там, значить, була ще одна така ковбаса, ні? А, я достав її. Так, ще бачите? Манго, да. О, давай, ще манго. Опа. Оп. Коротше, щоб ви розуміли, одна манго виходить $2, 3. Розумієте, так? Де тут? Картоша. О, дивіться, скільки всього. О, ще фруктики. Ага. Бачите, сюди їх ставимо. Дивіться, ось це все ми набрали там. Ну тут. Ну скажи, скільки тут? Мінімум $150, так, я думаю? Як ти думаєш, скільки тут продуктів? На 150? Я думаю, дофіга просто. Просто дофіга. Вот. Я думаю, ну, $150 мінімум. Але подумайте, можна економити собі просто туди ходити. Ви думаєте, тут величезні гроші все коштують? Ілюха хоче спробувати ось такий от супчик. Паста, це какой-то паста, что-то такое, короче. Сейчас подивимося, що це таке. Відкриємо її. Короче, будемо все это розсортировувати. Вот я вже посортував. Ось грушки, то, що були в пакетах, яблука. І мандарінки, тут ананасики. Таня там сортирує. Вон. Може в пакетах масі теж не хранити? Ага, ти відкриєш тут картопля, цибулька, короче, листя салату. Це не суп, масік. Ну це не суп, ну це таке похоже якийсь на суп. Так, це похоже типа на суп. Багато соуса, типа. Зараз я буду пробувати. Там немного типа фарша є, з фаршем, макарошки. І соус. Нормально. Угу. Все, подогрів. А ну. Що скажеш? Почнем. Як макарони в соусі. Макарони просто. В соусі. Так. У мене є макарошки з соусом. А в мене є супчик. Наступний ось такий суп з макарошками. Кічен нудлі якісь. Я ось такий. Їм типа макарошки. Мені нормально. Воно похоже, короче, на томатний соус пасту з макарошками. Вот. А у нього такі от супчики. Йому такі подобаються. Вот. Тут, в принципі, м'яска особо нема. Такі маленькі-маленькі кусочки, бачите. Але ж такі от супчик макарошки такі. Що, як тобі другий той супчик? Тобі більше подобається? Так. Да. А я тут цілу тарілку з'їв. Ну, на вкус і цвіт товариші ні. Зараз будемо куштувати, пробувати це манго. Виберемо якийсь такий більш червоний. Зараз будемо куштувати. Як він на смак. Да, нам попалось раз порчене манго. Купили. А тут безкоштовно. А ну. Кажу, гарний! Гарний цей горох розварився, впітався. Миска просто тріснута, витекло все. А Таня каже, гарний горох впітався, каже, а тут миска тріснула. Вкусно? Тобі дати? Він хлібає собі цей старце. Такі самі ті кульки вже схавав, допиваю молоко. Угу. Може собі ще насипати трохи кульок? Да, я так половину цей насипав.
Більше даже половини. Це ще добріше манго, чим той манго. Зараз собі відріжу. Да так той був спорчений. Не той. Не з відом. Той, що ми купляли колись ще. А ми їли ще перед цим. Дуже смачний манго. Питалися. Ну ти кинула таку пластмасу в цей, і воно витекло? Так, да, вот, тріснуто. А, ну то понятно, зрозуміло. Слухай, тебе добре цей манго? Такий смачний. Я він за кульками пішов ще. Може трошки кульок ще кинути? Угу. То може вже других кинути? А. Отих білих кинь собі шарики, дати? Покажи. А покажи, що ти перше кидав. Яке? Смачний. А ще є бідна. Дуже смачний. А це що? То, що сьогодні принесли? Ні, це не шукаю. О, ці прикольні. Я Ілюхі придягнув в перший раз з фудбанкінга. Засипаю ще этих. Ні, це прикольна штучка. Масик, пробуй манго. Такое вот видео у нас получилось. Обзорчик еды из фудбанка и сам фудбанк, как можно выжить и прожить в Америке с минимальным количеством денег, ребят. Я надеюсь, это видео вам было полезно. Вы поставите лайки, напишите внизу комментарий. И до скорых встреч. Скоро будут новые классные видео. Всем пока.